Ой, я Дениса 21-го року. Ну а сьогодні ми тримаємо кулаки за Альону, Альону та Джері Хейл. Їх можна сміливо назвати одними з найпопулярніших артисток в Україні зараз. Ну, принаймні так говорять показники прослуховань на різноманітних платформах і перегляди в соцмережах. Так, за останні 2 роки вони випустили купу спільного матеріалу від «Рідні мої» так до альбому «Дай Бог». І от до конкурсної «Терези і Марії». Власне, пісня «Тереза і Марія» була написана як нагадування людям, що кожна людина здатна досягти великих висот, а всі діви народилися людьми. Вона про силу, незламність українських жінок і України в цілому. Ukraine, Тереза та Марія, Альона, Альона та Джері Хейл, номер 02. Ой, дівчата, і зробили, і сказали, браво!